Вже на фінішній прямій. Реставрація Одеського українського театру імені Василька виконана на 94,5%. В облдержадміністрації кажуть, що театр встигнуть відкрити до 30-ї річниці незалежності України. Зауважу, що роботи з капремонту обійшлися держбюджету вже у 44 мільйони гривень. Наприкінці червня був оголошений ще один тендер на реставрацію фасаду. Його кошторис становить 33 мільйони гривень. До речі, нещодавно навколо цієї реконструкції виник новий конфлікт. У театрі вирішили замінити сторічні вікна на нові, натомість автентичні рами опинилися на смітнику. За словами директора театру Юлії Півоварової, нові вікна також дерев'яні, які передбачені проєктом реставрації.